Хаен – містечко на 120 тисяч жителів, в Андалусії не найочевидніше місце для іноземного туризму. На жаль, тому що місто має що показати. Зустрічає мене буквально на вході в центр міста ось ця фотовиставка. Архітектурна гордість міста, звичайно ж, кафедральний собор. Його почали будувати в 16-му, а закінчили в 18-му столітті. Тому тут змішання щонайменше трьох архітектурних стилів – готика, бароко і ренесанс. Я невеликий шанувальник релігійної архітектури, але конкретно в цьому соборі мене приємно здивувало дві речі. Перша – віртуальна екскурсія в 3D-форматі. Надягаєш окуляри, і ось тобі собор, і ось тобі вся його історія в 3D. Друге, подивіться на цього хлопця і на його татка. Татко б'є по м'ячу, а дитина ловить м'яч як воротар. Цікаво, що воротами служить фактично будівля катедралі 16 століття. І це нікого не хвилює. Ви можете собі уявити таку картину десь у нас у православному храмі? Я ні. Далі я піднявся на гору, де фортеця Санта Каталіна. Під час реконкісти король Фернандо III взяв мусульманський Хаен в осаду, яка тривала 8 місяців, і врешті-решт емір здався. На честь цієї події тут встановили ось цей хрест. Ну і останнє місце, де я побував, це палац Вілья Дом Падро, побудований у 18 столітті на місці арабських бань 11 століття. Там забороняється знімати, але я з-під поли трохи зняв. Це унікальний арабський банний комплекс, вважається найбільшим у Європі. Ось таке воно містечко Хаен. Зовсім забув сказати, що Хаен – це столиця оливкової олії Іспанії, а значить і всього світу. Навколо Хаена сотні гектарів оливкових садів, а в самому місті є аж цілих 3 заводи з виробництва олії найвищої якості.